7 квітня – важливий день для християн східного обряду. Один із 12 головних у церковному календарі – свято Благовіщення Пресвятої Богородиці. Цього дня Діва Марія дізналася про те, що стане матір'ю Ісуса Христа. Це була блага новина для всього людства. Священники зазначають, на Благовіщення треба утриматися від важкої фізичної роботи та неодмінно знайти час на добрі справи. Згідно повір'я, як говорили ще наші предки, що навіть пташка не в'є гніздечко у цей день. Це велике свято, і як ми чуємо у тропарі, сьогодні початок нашого спасіння, саме від сьогоднішнього дня. І якщо в такі будні дні ми піклуємось про тіло, працюємо, намагаємося заробити якісь кошти на проживання, то день святий – це день для душі.